точно, що ми не заслуговували сьогодні на поразку. Я рахую, ми контролювали гру, десь в другому таймі два моменти зробили концентрацію. Не маю права пропускати такі голи. Ну, але я дякую хлопцям за те, що вони до кінця пішли і не здалися, і вирвали цю нічю. Ще запитання, будь ласка. На вашу думку, команда от була в рахунку, десь контролювала гру. Що сталося от переломним, коли розслабились, зарано повірили в успіх? Ну, тяжко сказати зараз. Ми приїдемо додому, подивимося, розберемо ті два моменти, взагалі гру. І ще раз рахую, що ми непогано і грали. При тому всьому, що поле було важке. Да, ми там і тренувалися на штучному, і зараз вийшли на таке м'яке поле. Я бачив, що хлопцям було важко деяким. Ну, але ми не маємо права все рівно так пропускати такі голи, якщо ми ведемо в цьому матчі. Ну, скажу, що все рівно до кінця, це значить, є характер команди, що ми до кінця і грали, і вирвали ту нічю. Чим ви керувалися, коли випускали на поле третього центрального захисника, який дебютував сьогодні офіційно за Рух і дебютував результативно? Ну то чим? Ми підсилували атаку, ми вийшли вперед, ми знали, що там вже йде навал, то треба було на високого гравця, для того, щоб він там зіграв головою. Він молодець, вийшов, виконав те, що ми від нього просили. Андрій Ярославович, за Рух забувають з гри так виключно центральні оборонці. Ну, чесно, я вже, звичайно, що хочеться, щоб і забивали нападники. Ну, от сьогодні і момент був, там з метрами штангу попадаємо, і в першому таймі. Головне, що є моменти, да, реалізації нема, але я думаю, що це прийде, нічого страшного. Якщо є моменти, воно прийде. Великий досвід мають брати-баранці. Як ви сьогодні оцінюєте їхню гру? Ну, то, що вони досвідчені гравці. Вони лідери команди, вони видно по ігрі і по всіх якостях. По сьогоднішній грі я можу оцінити тільки положительним моментом. Вони доказують не тільки на полі, і в житті, що вони лідери на полі. Тому